форма зручна, в принципі, побачимо, як вона себе буде показувати в бойових умовах, але перше враження, що форма досить хороша. Після того, як я поміряв, так, перші враження і сказав, які є нюанси, що треба доробити ще. Правбіч, ну, багато працював над стрільбою, дуже багато. Навіть чуть піднадаю, а це стрільба, тому що в Буковелі ми не стріляли, а так тільки там на тренажерах тренувалося стрілкових. Збір теж такий був один з ударних, і зараз ще основний буде от в обертівах. Всі спортсмени прийшли добре, без всяких там травм таких серйозних. Всі в строю тренувалися, виконали практично повністю все навантаження, яке запропонував нам тренер. І готуємося зараз чуть відпочинемо і готуємося до наступного двору. Я стріляв з Валентиною Семеренко. Один раз ми були четверті, в півфіналі програли там. І один раз вийшов в фінал в одній стрільбі і програв у фіналі. Кому ж ми програли, я не пам'ятаю. А, програли Тищенку Артему. Ну, він в стрільбі в нас такий король, що з ним важко на стрільбі боротися. Зараз в Австрії, в обертівку, 3 тижні ми будемо. Це такий, я думаю, основний збір за літо. Після того декілька днів вдома і зразу вирушаємо на літній чемпіонат світу. Після світу далі у нас там також збори там в Німеччині, і потім ще будемо на чемпіонаті України після того. А так, поки.